Всім привіт! Це топ-25 пісень за переглядами на YouTube в травні. Сьогодні ви дізнаєтесь нові чудові дуети від українських артистів. Відродження українського репу продовжується та, звичайно, треки із рубрики «Варті уваги». Перед тим, як ми розпочнемо, хотів би вам запропонувати послухати чудову пісню «Такою, як ти» від гурту «Тітурель». Такою, як ти, такою, як ти, такою, як ти. Немає більше ясної, такої, як ти, такої, як ти, такої, як ти. Яку ви можете знайти на YouTube-каналі гурту чи сторінках в соцмережах. Вони будуть дуже вам вдячні за ваші лайки та перегляди. Відкриває наш топ провокаційний трек «Вірус» від реп-колективу «Калуш». Саме в ньому піднімають проблему боротьби з COVID-19 та втрату близьких від цієї хвороби. Далі в нас ще один трек про коронавірус, але вже безпосередньо про перебування на карантині та саме місце, на якому ми проводимо найбільше часу. Гурт «Вія Кіп'яток» вже у звичайному жартівливому стилі співає про диван. Я на дивані, я на дивані, протираю штані свої на дивані. Я на дивані, я на дивані, це новий стиль життя. Stay home на дивані. Гурт «Творчі» презентував перший кліп після нацвідбору на Євробачення. Відео «Мова тіла» в травні набрало 144 тисячі переглядів на Ютуб. Твого тіла вже давно розказала мені все, що там хотів. 22-га сходинка у Ді Марії і треку «Без тебе», в якому співачка розповідає про смуток після розірваних відносин. Для перших кроків на початку кар'єри молодої співачки досить непогано. Результат – 145 тисяч переглядів. Гурт UC, які входять до лейблу «Мозги», ще одні з багатьох, хто випустили трек на тематику карантину. Одразу відчувається, що музичний продюсер – позитив. Від прослуховування відчуття таке, що цей біт мав стати новим треком «Время і стекло». Що казати, то треба чути. Всі магазини, everyday, одно і то же. Каждый день ни одно знакомое роже. Сколько пролетело дней, они так похожи. Больше не могу сидеть, помогите мне, о боже. Далі в нас дебютний кліп від репера «Без обід» і трек «Тут, тут», який мені нагадує бітом пісню російського артиста Джоні Камєта. Пристегнутий коні за щастям, ей, окей, я тут, тут. Она меня ждала, я тук-тук, о, залетел на одну игру. Правила учу, все равно ливну, о. 19-та сходинка у Солохі та кліпу «Василь». Як на мене, це просто треш. Без смаку, вульгарно і недоречно до сенсу пісні. Якщо він взагалі там є. Дуже дешево. А як вам? Будемо разом з Ой, Василю, очі сині. Наступний в нас трек «Провінція» від Джері Хейл, який, я думав, буде в трендах Ютубу подовше. Але чомусь пісня не стала досить популярною одразу. Можливо, їй просто потрібен час. Сімнадцятий кліп від Ірини Федишин, який має дуже простий меседж – подзвони до мами. Відео розпочинається із дзвінків молодих людей, які відверто і без пафосу кажуть матусям щирі слова любові. Дивимось. Подзвони до мами, подзвони своїм голосом, її ти обійми. 16-та сходинка у репера «Кайф», який у травні презентував трек «Темне плаття». 219 тисяч переглядів на Ютуб. «Темне плаття, мислі не хватить, зацепило глибоко на ночі на паті, я буду тратить і всього хватить». «Аур Атлантик» – це відкриття, напевно, весни. Гурт, який створює україномовний фанк – це музика, якою треба насолоджуватись і, звичайно, її потрібно розуміти. Послухайте міні-альбом гурту з одноіменною назвою треку, який потрапив у топ. «Час розваг» – це просто божественно.
гроші часу. Нехай умрі, я хмарно не літа. 14-та сходинка у треку «Виролю», на якій в травні презентували кліп. Юрій Нікітін не полишає надій на проект «Girls», який змінив формат. Детальніше дивись за підказкою у нашому випуску новин «BMN». Тринадцята сходинка у співачки Шай, яка нещодавно випустила міні-альбом «Легіт». І одним із треків у ньому була лірична композиція «Твої слова», на яку зняли відеороботу. Наступні – це комедійний гурт «Курва мать». По-простому – це хлопці із Загорецької Людмили Степанівни, які іронізують у новій пісні про карантин. Закривайте ресторани хоч на всі сезони, але, курва, відкрийте кордони! Закривай патріархат московський чим скоріш, але відкрийте гроші в будоміш! А ми продовжуємо тему карантину, який, як я розумію, ще довго буде з'являтись у творчості наших артистів. Наразі це несподіваний дует, який вийшов від пасиків з Франика та Лесі Нікітюк. I stayed home, I do morning exercises. Відкриває першу десятку цікавий кліп від Анамун «Паніка». Напевно, це більше лірик-відео в сучасному розумінні, але пісня вийшла досить хітовою і надовго карбується в пам'яті. На 9-му місці репер Ярмак, який зробив гарною звичкою в 2020 році потрапляти в тренди в українському ютуб-просторі. Кліп «На екзамен» транслює нелегке життя студентів у сьогоденні. Дивимось! Включай наука бунтаря, а я на екзамен я пливу, на екзамен я пливу. Олег Винник випускає пісню, яка за стилістикою мала бути випущена у 80-ті чи 90-ті. Так, я розумію, що наразі це тенденція у світовій музиці, але ця пісня зроблена не так смачно, як роблять інші артисти. Ще один трек від Калужа, на який презентували одразу ж кліп. Хлопці під відео пишуть, що це історія, в якій показується щоденна боротьба з нашими залежностями. Ми кожен день на рингу, і тільки від нас залежить результат цього бою. В тренді круто, в тренді брюд, так припруто прийняв трюд, тріп зустріпти, що так. 6-та позиція у пісні «Холодна ніч» від Івана Наві. Цей трек у стилістиці артиста повністю. Як я вангую, вона буде у багатьох хіт-парадах наших радіостанцій. Холодна ніч, в обіймах теплих, духових пліч, торкаюсь я. 5-та сходинка у дуету Дзідзьо і Олі Цибульської. Трек «Киця» написала безпосередньо Оля. Напевно, вони розраховують на таку ж популярність, як їх попередня спільна робота «Чекають цьом». Подивимось, цікаво буде спостерігати за долею цієї композиції. Далі в нас ще один досить цікавий дует, де Kyiv Stoner вперше зачитав реп українською разом з Альоною Альоною. Трек «Рятувальний круг» зібрав більше мільйона переглядів у травні. Зальний круг, коли зриває дах, ти мій рятун, зальний круг, коли на серці страх, ти мій рятун, зальний круг, без тебе як без рук. 3-я сходинка у трека від блогерів. Пісня «Білка» довго була в трендах у травні. Я не знаю, кому сподобалась така музика і текст, але популярність збирає перегляди. Напишіть свою думку про трек під відео. Ностальгуюча пісня вийшла у Насті Каменських, яка вже мріє подорожувати та хоче пошвидше за кордон. Трек «Воспоминання» – більше 2 мільйонів переглядів. Може би
быть, когда-нибудь мы будем вспоминать все это. Наше приключение, наши самолеты в лето. На першій сходинці пісня «Сенсація». Я давно такого не пам'ятаю, щоб трек українською за два тижні зібрав більше 11 мільйонів переглядів. Дует Дана Балана і Оксани Мухи наробив чимало галасу та потрапив багатьом українцям прямо в серце. Мені треба, треба, треба відчувати. Треба. Далі в нас постійна рубрика «Варті уваги», до речі, яка вже переросла у більший формат на нашому каналі. Я випускаю вам окремі відео, де знайомлю з молодими артистами із України. Тож переходь за посиланням в описі і дивись після цього відео – відео про «Вартих уваги». А ми повертаємось і слухаємо круті пісні, які ти міг пропустити у травні. Шатник пил дим, ти щось зробив. Жмурний тепер оновлена до останньої версії, потимаєм серцем, потимаєм серцем. Ніхто нікому не казав, що буде легко, не буде легко. Говорила мати, вона ходить. Санітайзер, антисептик, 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 санітайзер. Я від вірусу сховаю свою голову в пакетик. Я... Слово даю, я буду першим. Всім дякую за перегляд. В описі ти можеш знайти плейлисти з піснями із відео. Не забувай підписатись, лайкнути та поставити дзвіночок. Напиши, хто тобі сподобався найбільше у сьогоднішньому випуску. А якщо хочеш допомогти нам у розвитку, шукай в описі посилання на донат на Patreon. Ми будемо тобі дуже вдячні. До зустрічі! Слухайте українське!